Марафон «Єдині новини» – це рубрика «Обличчя» від команди «Інтра». В студії Дмитро Чистяков, вітаю. Ми говоримо про обличчя української сучасності під час війни, про те, як вона вплинула на наше суспільство. Ми запрошуємо до нашої студії особистості, які змінюють теперішнє і пишуть нові сторінки історії. Сьогодні в нашій студії Діана Трима, директор департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міськради. Пані Діано, я вас вітаю в ефірі. Добрий день. Почну з особистого питання про, звісно, Маріуполь. Ви там жили, ви там народилися, але я знаю, що на якийсь час ви виїжджали з Маріуполя, але були вимушені повернутися до нього з Молдови, знову ж таки, через Росію. Тобто Росія двічі вас змушувала вже життя починати якось заново. Так, саме так. Я народилася в Маріуполі, це моє місто. А потім на якийсь час ми родиною виїжджали в Тіраспіль, це місто Придністров'я, Молдови. Потім вже це стало Придністров'ям. І через військові події ми були вимушені повернутися знову в Маріуполь. Тому дійсно вже двічі ми були змушені, моя родина була змушена змінювати місце проживання через те, що Росія ніяк не визначить, де вона хазяйка. Але ж цього разу з Маріуполя ви поїхали не одразу, ви вирішили залишитися на півтора місяці, так? Я не помиляюся? Так, я виїжджала з Маріуполя 15 березня, у мене не було бажання лишати своє місто, лишати людей, з якими я працювала. Ми всі трималися разом той час, який ми могли триматися. І заклади культури працювали як місця для прийняття людей, які шукали тимчасове прихищення. Тому той час, який можна було протриматися в місті, я була там. І вже потім, коли остаточно зрозуміло, що іншого рішення не може бути, як тільки виїжджати на територію України. І в перший день, як тільки це можна було зробити, ми поїхали. Тобто до 15 березня не було ще відчуття, да, що буде якась катастрофа? Ви сподівалися, що це ненадовго? Катастрофа почалася дуже швидко, ні для кого не очікувана вона була. І той формат катастрофи, який відбувається, він і зараз ще не осмислений великою кількістю людей. Але в перший день, як тільки можна було виїхати, ми з родиною поїхали. А що це за життя було 20 днів, да? Так, в Маріуполі? Майже так, 3 тижні. Це не було життя. Це дуже важкий період. Мені про це важко казати. Я не бачила того, що люди бачили вже наприкінці березня і початок травня, але мені достатньо було того, що я побачила. Це було повне руйнування міста. Я бачила, як помирає моє місто. Я ходила по ньому ногами. Але в будь-якому разі я і сьогодні кажу про те, що іншого рішення в мене не було. Я вдячна своєму досвіду перебування в місті Маріуполь під час окупації. Так? А чому вдячна? Так. Бо я знаю, як це відбувалося. Я бачила людей під час окупації. Я дихала повітрям одним з ними. І я знаю, що вони відчувають сьогодні. Бо люди, які знають про війну зі сторони, які перебували в місті окупованому, це різні сприйняття дійсності сьогодні. А от що відчуваєте зараз? Тому що ви виїжджали, коли місто ще не було повністю зруйноване, так? Ви кажете, ногами ходили, бачили, а от зараз бачите кадри, коли вже нічого немає. Дуже великий біль. Біль втрати і усвідомлення того, що це вже ніколи не повернеться в тому форматі, в якому воно було. Так, місто буде українське, воно буде повернуто, але це буде інший Маріуполь. Я знаю, що ви вже почали відновлювати Маріуполь, так чи інакше, да? Ви на якийсь час виїжджали до Польщі? Так, я була півтора місяця в Гданську, це місто побратим місто Маріуполь. І деякий час я була там, ми навіть перший проєкт підтримку культури Маріуполя зробили в Гданську з нашими партнерами. Так от я знаю, що саме Гданськ, да, як місто побратим, це була ініціатива ваша, чи це вони запропонували? Як це відбувалася, ця колаборація? Це був такий спільний проєкт. Я відчувала потребу в реалізації себе через роботу, бо робота – це великий пласт мого життя.
і відмовитися від неї через якихось там обставини примушені, я не готова. Культура Маріуполя – це, як ми сьогодні кажемо, це душа міста. І поки буде підтримуватися зв'язок людей, і поки ця душа буде жити і наше місто. А в чому душа Маріуполя? До речі, я хотів спитати. Да? Я бував там дуже часто, ну, але ж такий стереотип є, да, в людей, ну, які не бували в Маріуполі, там бачили його на картинках по телебаченню або з мемів знають, що це Маріуполь – це що? Це море, не глибоке. Це бичок, це Азовсталь з комбінатами Ілліча. Ну, такий от Маріуполь для них. Маріуполь – це море, це дуже тепле море. Це місто, яке дуже стрімко змінювалося, розвивалося після 2014 року. Це місто, яке в 2014 році сказало, ні, ми лишаємося в Україні, ми починаємо будувати себе як європейське, сучасне місто. Місто викликів, незважаючи на те, що це був форпост України досить тривалий час, тобто 8 років це місто, яке було на межі зіткнення, так? Але і це приклад дуже правильно побудованої економіки, зростання, зміни напрямку міста, як тільки з промислового центру на місто туристичне, місто культурне. Ми навіть останній рік були, Маріуполь став культурною столицею України, це грантовий проєкт УКФ, ну такий собі, здається, нонсенс, але це відбулось, і ми провели досить серйозні фестивалі, це 11 фестивалів, 11, які привертали увагу до міста. Тобто ми дуже успішно і дуже активно змінювали оцей акцент сприйняття міста як лише промислового центру, який там десь, що там, бичок, там мілке море. Ну так, да, і місто, якому є, що про себе розповісти. Це місто з великою цікавою історією, яке започатковувалося великою кількістю різних народів. І змішання оцих культур, змішання різних мов зробили. Там дуже багато від Греції, да? Тому так, що поруч багато грецьких поселень. Так, саме так, бо воно ж було засновано греками-переселенцями в 1882 році. Але потім, як центр торгівельний, морський, промисловий, воно приваблювало до себе велику кількість різних народів, які залишались там і накладали свої вже в свою історію культури на розвиток Маріуполя як міста культурного. Тому там дуже багато що цікавого є, на що треба подивитися, що треба розвивати, з чим працювати. І саме тому культура Маріуполя і оцей самий дух Маріуполя, це особлива душа, вони мають зберігатися. Ви кажете, що є що подивитися в Маріуполі, але ж ми розуміємо, що є це в довоєнному Маріуполі є на що подивитися. Наскільки я знаю, дуже багато просто розграбованих музеїв, бібліотек. Абсолютно праві. Зараз вже подивитися там нема на що фізично, бо ми втратили усі матеріальні цінності, які були в місті. Але залишилось щось. Нічого взагалі не залишилося? Наскільки мені відомо, дуже мало. Я не була в місті зараз, я не знаю, що залишилось, що ні, я не можу казати. Можливо, щось змогли вивезти, коли ви евакуювалися, хтось інший? Чи? Ні, дуже тяжко всі виїжджали, і ми нічого не вивезли. Але є якісь, є фотографії, є люди, є спогади, є історії, і це зараз основний ресурс, на основі якого мають збиратися історичні факти, якісь там культурні цінності, які будуть формуватися саме на цьому ресурсі. Сьогодні люди – наш основний ресурс. Навіть інформації немає, де все це може бути? Чи це просто все згоріло? Що стосується музейних експонатів, експонатів художнього музею, ми сподіваємося і розуміємо, що згоріло не все. Велика кількість цінних експонатів була вивезена в Донецьк, ми бачили з сюжетів ДНРівських, там якісь телеканалів. З одного боку, це добре, бо потім через суди, через справедливість, яка буде в будь-якому форматі буде переможу це все, безглуздя, що твориться, вони збережені. Ви
Чому, до речі, не залишилися от у Польщі? Така можливість. У нас так багато людей виїжджають. Ви там, це Гданськ, місто побратим. Там ви знайшли заняття собі. Чому вирішили повернутися все ж в Україну? Я скажу чому. Бо я побачила, яка кількість діячів культури виїжджає з міста Маріуполь. Ну, взагалі виїжджали з країни. І я розуміла, що я втрачу усіх людей, які можуть щось розповісти про Маріуполь. А шанс повернення людей культури, ну, він менший. Це перше. І я 25 травня приїхала в Київ, і такого відчуття, такої радості від повернення на Україну в мене не було за всі роки мого життя. Тобто я вперше відчула той справжній патріотизм, про який я раніше тільки читала в книжках. І створили тут в Києві маріупольську діаспору, да? А ми створили осередок маріупольської культури в Києві. Це дуже невелика кількість людей. Культура Маріуполя не така розвинута, як культура там обласних міст, там, якщо ми кажемо там про Харків, да, або там Львів. Угу. Але в будь-якому разі ці люди є. Ми почали працювати. У нас вже є напрацювання з проєктів якихось, то вже потрошки збираємося. І вже є люди, які до нас доєднуються, які виїхали або були зневірені в собі. І цей початок роботи через культурні проєкти, через цей культурний осередок, вони повернули людям віру в себе. А я знаю, що запустили вже кілька проєктів. Так, да? Так, вони дуже вдалі проєкти. Роботу свого осередку ми почали в червні місяці. Це був такий триденний марафон «Мистецтво проти війни», де ми так вперше в Києві розповідали про культуру Маріуполя. Це була виставка, якісь там моменти з візуалізації Маріуполя мирного і вже під час війни. Краєзнавчі, ми робили такі дискуси, ми запрошували письменників, ми запрошували видатних маріупольців, які зараз перебувають в Києві, але вони є носіями культури Маріуполя. І після того вже в липні такий дуже великий вдалий проєкт – це «Обличчя кольором війна». Це така театралізована вистава, яка створена людьми, акторами, що перебували в окупації в місті Маріуполі, і вони майже від себе розповідають документальні історії, але вони ці історії театрально, вони оброблені, є режисура, є общий сюжет загальний. Вибачте, це концепція, да, назва так, має. Так, да, так. От я собі виписав, тому що я бачив цю виставу, мені сподобалося, кадри в сюжеті я бачив. Вона така дуже чуттєва, вона, ну, просто щемить серце, і вона дійсно на реальних подіях. Так, це театр авторської п'єси «Концепція», який перебував під час окупації філармонії. І так сталося, що режисер приїхав в Київ, до нього доєдналася трупа, і цю подію створювали майже на власних історіях. Дуже така потужна вийшла вистава, тому що люди там більш емоційні, ніж якби вони грали або намагалися передати глядачеві якийсь інший образ. І для маріупольців, людей, які перебували в окупаціях, це дуже близькі історії, бо майже усі ці історії, вони дуже споріднені. Угу. Кожен з тих людей, які були в окупації, переживали саме ці події. І все в темряві. От це така особливість. В темряві, ну, бо з 2 березня у нас не було світла. На гастролі не думаєте? Були вже гастролі. Ми вже їздили містами України. Це Дніпро, Вінниця, Черкаси. А зараз ведуться перемовини ж там пару місць. Це Швейцарія. А може, це буде Німеччина. Але є такий момент, як язиковий цей бар'єр. Угу. І тут треба пропрацювати. Є бажання ще вивести цю виставу у Львів, Ужгород, тобто більше туди, на Західну Україну. А як сприймають люди? От ви привозите в міста, ну, відносно мирні. Плачуть, і це таке, знаєте, там, просто це ридання, це відверте ридання. Повністю занурюються в атмосферу, вони вірять, тому що відбувається на сцені, ще раз повторюсь, бо це розповідь про самих себе. І дуже це близько приймається.
А після вистави підходять, щось говорять? Так, підходять, обіймають, говорять, ще раз плачуть, дякують за те, що артисти знайшли в собі сили ще раз переживати ті емоції, які були пережиті в Маріуполі. Бо велика кількість маріупольців і дуже багато моїх знайомих серед них, які зараз не хочуть повертатися до теми Маріуполя. Там відбувалося дуже багато речей, про які не хочеться зараз згадувати. А актори знаходять в собі ці сили для того, щоб повернутися, знову це пережити. Це ж не просто розповідь або опис, це емоційне переживання. Угу. Багато поганих речей – це злочини росіян? Так, коли на твоїх очах гинуть рідні люди, коли під час приготування їжі від обстрілів гинуть люди, під час люди не повертались. Після пошуку води не повертались, коли зруйновані під час руйнації будинків, під завалами, не можна було достати і просто перебували в ситуації, коли нічим не могли допомогти, просто затихали крики і люди там помирали. Ти безпорадний від того, що відбувається. Міжнародний трибунал – це достатнє покарання для них? Ну, на мою власну думку, ні, нам нема межі. Це не війна. Те, що відбувалося в Маріуполі, це геноцид. Це знищення нації. Коли вбивають дітей цілеспрямовано, коли це є головною метою – жінки і діти. Це не війна. Це злочини і найстрашніші злочини, які можуть взагалі відбуватися. Навіть звіри так себе не поводять. Ми зможемо це простити колись, українська нація? Таке серйозне запитання, на мою думку, ну, як особисто про мене. Я це ніколи не забуду і не зможу простити. Держава, нація не мають права про це забувати. І прощати це або знаходити цьому якісь там виправдання, пояснення – вважаю, що ні. Або трохи забути. Як, наприклад, Голодомор, ми теж казали, що ми це не пробачимо. І це була помилка. Забути або якось це вивести з пріоритетних напрямків нашої сьогоднішньої національної пам'яті. Ні в якому разі. Це не може бути і не має права бути забутим. Нація жива, залишається поки жива культура. Де ви багато разів от, за нашу розмову використали слово сполучення «культура Маріуполя». Да? А от в чому особливість культури Маріуполя? Ну, ми, наприклад, знаємо, там, в чому особливість там, не знаю, культури львівської там, і так далі. Да? В чому особливість культури маріупольської? А так, це ще одне таке важливе питання, через яке я хотіла би завжди акцентувати, що культура Маріуполя. Ще раз повернусь до того, що Маріуполь в основі має грецьку культуру, на якій є багато нашарувань інших народностей, національностей, і вони дуже цікаво між собою поєдналися. Єдиними носіями лишаються люди, їх пам'ять, загадки. І хотілося б, щоб це все не було втрачено. Бо ми можемо повернутися в Маріуполь після його звільнення і так занести, посіяти туди загальнонаціональну українську культуру. Але оці національні, регіональні особливості саме Маріуполя, Приазовського краю, вони тоді не будуть збережені. А хотілося б, щоб оцей самий колорит місцевий було збережено. Так дуже багато від греків, які там вже інтегрували в українську культуру, там десь інші національності, вони між собою поєднані, бо було багато італійців в городі, було багато німців. Це і особливості і мови, і якоїсь національної кухні, обрядів, мистецтва декоративного, цього прикладного мистецтва. Ну, той самий Куінджі, да, про який ми знаємо, говоримо, ми пишаємося, так, як найвидатнішим маріупольцем. Це теж культура Маріуполя. Але багато на культуру Маріуполя повпливала і Росія. Ми не можемо від цього ніяк відхреститися, тому що ми розуміємо, що регіон поруч із Росією багато років був залежний від неї, так?
І от як прибрати все це російське звідти? Тому що люди, не секрет, що там багато людей було, хто чекав Росії. Так? Знаєте, я не сказала бо, що їх було так багато, як про це кажуть, що там дуже багато людей, які очікували росіян. Ще раз повернуся, був переламним рік 14-й. І після того дуже модно стало і розмовляти українською мовою, і ходити в українську школу. Модні стали вишиванки, якісь традиції українські стали такі популярні, поширені серед молоді. А це ж найголовніший показник, якщо молодь до цього вже виявляє зацікавленість. Що робити з російською культурою, яка мала вплив? Це питання дуже серйозне, над яким треба працювати. Зараз ми з вами однозначно не вирішимо. Але історично так складалося, вона свій вплив мала. Як його зараз має. Да. І зараз я вам скажу ще одне, що перша галузь, яка була відновлена в місті Маріуполі, ще під час навіть військових подій, обстрілів, ще там не завершили історію з Азовсталем. Але перше, що почали на картинку відбудовувати окупанти, це культура. Почалися якісь ці безглузді свята російського прапору і все таке інше. Досить подивитися, як вони 9 травня святкували цього року. Просто на розбитих вулицях. Якийсь там День захисту дітей, це взагалі такий, у них це відбувалося. Малюнки дітей на понівеченому асфальті. Тому, повертаючи місце, ми маємо починати саме з культури, з української. Більше розповідати про себе, про своїх національних героїв, про культурне, про національне, про ім'я, які тривалий час, а знов-таки через вплив російської культури, вони просто не були в пріоритеті, про них не знали, вони не були відомими. Ми зараз маємо оце піднімати з низів те, від чого ми колись, на чому не робили акцент. Я думаю, що велика роль в цьому маріупольців, які виїхали в різні куточки України, так. І вони зрозуміли відношення до Маріуполя, тому що дуже багато людей ніколи не виїжджали з того регіону. Це я теж знаю, тому що є людина, яка народилася на Донбасі, багато людей не виїжджали з того регіону, і вони там собі теж думали за російськими наративами, деякі, я не кажу про всіх, що у Львові, десь там на Західній Україні, думають, що от все, погані там на Сході живуть, вони боялися просто їхати кудись, там, до Львова. Логістично було ближче їхати там до Росії, А тут вони виїхали, і вони зрозуміли, яке відношення до Маріуполя насправді, яке відношення до Донецького краю, і зараз вони мають те привести до Маріуполя, коли ми його звільнимо, і пояснити, донести це людям, які там залишилися, на жаль, в окупації, і зараз теж відчувають на собі великий вплив російської культури. От знаєте, це великий плюс від тих подій, які зараз відбуваються з Маріуполем. Тож люди вимушено поїхали. Вони зараз мають можливість особисто оцінити все, що відбувається, доторкнутися до культури різних міст, навіть різних країн. Ми зараз дуже добре розуміємо, що одним з плюсів при поверненні і відновленні культури у Маріуполі буде отой досвід, який мають маріупольці, що поїхали з міста Маріуполь і потім повернуться. Бо вже будуватися буде новий Маріуполь з новою культурою, саме з досвідом цих людей, які побачили, подивилися, які зараз розуміють, що Україна – це мега-крута була взагалі країна. Що тут багато що робилося, і нам є чим пишатися. І є багато бажаючих повернутися. Побачили ставлення того ж там, схід-захід, оці були там моменти, про що ми кажемо. І вже повернувшись в місто, буде інше сприйняття. І так само буде інше ставлення до російської культури. У вас є великий проєкт «Я Маріуполь». Так ви допомагаєте маріупольцям по всій країні. А який великий, можливо, культурний проєкт ви збираєтеся найближчим часом, можливо, запустити от саме для не тільки збереження культури Маріуполя, для відновлення? Є якісь плани? «Я Маріуполь» – це великий проєкт, який вже в 15 містах України має такі гуманітарні хаби, які працюють на підтримку маріупольців, переселенців в цих містах. Що стосується культури, то головною метою
одною з найголовніших задач при центрах «Я Маріуполь» – це повернути людей до нормального життя. Це соціальна реабілітація через культуру, як на самий там дієвий і зараз доступний механізм. Ну, я не буду казати про те, що простіше працювати з там, маріупольцям, з маріупольцями, бо вони там краще друг друга розуміються, ці моменти. Вони є, і нікуди від них не підеш. Так простіше зняти психоемоційний цей навантаження, цей стрес. Тому при центрах «Я Маріуполь» культура має такий прикладний характер. Це через будь-які доступні форми. Спів, танці, малювання, що там потрібно, що ви хочете. Про те будемо з вами говорити, працювати. А що стосується мистецьких напрямків, це там художні, да, там театральні напрямки, ну, про які ми зараз говорили, там музика, музеї, бібліотека – там трошки складніше, але ми цих не залишаємо, працюємо. Великими проєктами є і доступними зараз це ці театральні перформанси, театральні вистави. Ми вже казали з вами про «Обличчя кольором війна», який дуже такий потужний виявився. Зараз вже є і поїде там 18 листопада вже у Львів. Там тримаємося разом ще один проєкт, який створено на віршах сучасних українських літераторів. Потім вже готується до прем'єри ще одна вистава теж про переселенців, але вже вона більш такого позитивного характеру – це «Байки переселенців», де ми трошки посміємося на той ситуації, яка є. Ну, українці не були б українцями, якби вони з гумором не ставилися до ситуації. Бо так виявилося, що війна вона не тимчасова, якийсь мала характер, трошки затягнулося, добре, ми його переживемо, трошки навіть посміємося над тим, що відбувається, бо в будь-якому разі перемогу треба чекати в доброму гуморі, правильно ж? Тоді вона швидше настане. Так, да, тоді буде більше такий ефект. Є проєкт, який має назву «Маріуполь – душа України». Це проєкт, який підтримується Національною спілкою художників України. Це вистави, це виставки художників-маріупольців і художників, які підтримують маріупольців. Вона зараз має, це Латвія, Літва, Польща. Зараз пропрацьовується ще декілька країн Європи, куди вона поїде і буде розповідати про Маріуполь. Тобто такі різні формати. Як митці, так і просто громадяни міста, активісти у будь-який доступний їм спосіб розповідають про наше місто, і це приємно, що це через культуру це має більш такий ефектний вплив. Це не тільки приємно, ще дуже важливо. Це дуже важливо для Маріуполя, для його жителів, які навіть поїхали. Пані Діано, дуже дякую вам за те, що знайшли час, за те, що прийшли до нашої студії. Діана Трима, директор департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міськради. От саме такі люди своїм завзяттям до роботи і наближають нашу спільну перемогу. Єдиний марафон триває. Побачимось згодом.